людина не може оцінити свій простір ефективно в той час, коли це потрібно, то, звичайно, вона зажимається, замикається у собі, і це проявляється, ми бачимо в її поведінці. І коли ми займаємося розвитком, ми, як всі педагоги раннього розвитку, масажисти, фізичні терапевти, інструктори з плавання, за допомогою гормонів у нас розвивається цікавість. І ця цікавість, ця система запускається, система внутрішньої мотивації запускається в нас на якийсь рух нашого тіла, на те, щоб ми відкривалися, йшли в цей світ і пізнавали його. У 2023 році 40% нашого населення нашої планети страждає міопією та короткозорістю. Наше все життя проходить в онлайн форматі, це електронні книжки і все інше. Тобто дитина постійно бачена з гаджетами, звичайно, вона хоче їх теж мати. За останні 10 років випадки виявлення втрати зору саме у дітей від 0 до 3 років подвоїлися. І коли ми знаємо інструменти для діагностики та допомоги, ми можемо не боятися, не переживати. І то, якщо людина погано бачить, то вона не буде 100% сприймати правильну інформацію. А коли народжується дитинка, вона народжується саме з несформованою системою своєї зорової. І в наших силах, в силах батьків і в силах спеціалістів, які займаються з дітьми, саме сформувати правильний розвиток зору, навіть якщо у дитини є якісь моменти, про які ми будемо говорити з вами надалі. Правильні знання та розуміння своїх дій саме допоможуть дитині розвинути симетрично та в повному обсязі свою функцію зору. Коли дитинка саме, коли вона подивиться, вона тягнеться взяти щось. Але нагадаю, що з 6 місяців цей момент вже повинен бути добре розвинений, коли дитинка побачила і туди потягла ручку. Чи є якийсь стимул, імпульс, навіть якщо це взяти не можна, звичайно, якщо вона розуміє, що це для неї, то імпульс взяти його в неї повинен бути. Коли багато іграшок і малюнків, це теж саме. На нижньому цьому малюночку тут показано, що іграшок у дитини дуже багато, але вона на них не фокусується, тому що це для неї зорова бомба. Є дуже таким гарним показником того, що у нас зорово-моторний компонент починає працювати. Зоровий сенсор – це найголовний сенсор, який ми повинні розвивати у дитинки.